До війни я працювала на травпункті 14 років. І коли почалося повномасштабне вторгнення, я приймала на роботі, в мене було масове поступлення, багато поранених було солдатів. І я вирішила, що я йду на війну. Я сутки одіжурила і пішла в воєнкомат. Ламурчик працює фельдшером швидкої допомоги. Розповідає, на початку Великої війни була бойовим лікарем. Нині чергує на стабілізаційному пункті, менш ніж кілометрі від лінії зіткнення. У нас три машини, по три доби там чергуємо. Надійшло повідомлення, що є 300, вони нам туди привозять, ми їх стабілізуємо і відвозимо в шпиталь. Разом із жінкою допомагає рятувати життя військовий на позивний «Лайф». Чоловік каже, працює водієм-санітаром. Доєднався до батальйону медиків торік, 5 травня. Одна з основних задач – це довести пораненого хворого якнайшвидше до місця призначення. Це, мабуть, є одне з найголовніших. Друге завдання, якщо врачі, які зі мною, це фельдшер, санінструктор, вони зайняті. Я маю надати першу медичну допомогу хворому. На передовій швидкі їздять по бездоріжжю і часто потрапляють під ворожий обстріл, каже Лайф. Є завдання, його треба виконувати. Обстріл, не обстріл, треба довести людину. Ви знаєте, мабуть, в тому стані, ти цього не розумієш. Є людина, яка треба врятувати життя. Так, а все інше – це вже переходить на другий план. Військовий лікар Іван Кондратенко каже, весь час разом із колегами відпрацьовують навички. Певні такі курси, можна так назвати, оновлення знань, підвищення кваліфікації, якісь там нові знання засвоїти, там, наприклад, робота з полоненими, вона має свої нюанси, надання допомоги саме полоненим і так далі. Тобто, цей процес йде постійно, а в нашій справі помилка – це життя людей. На одному з таких тренувань медики відпрацьовують евакуацію та надання першої медичної допомоги. Машини ми постійно в бойовій готовності. Свободне время підготовили. Якщо щось не вистачає, після виїзду ми знаємо, що в нас щось закінчилось, допустимо, приїхали, в нас є склад свій медикаментів, ми поповняємо, щоб все було. Оце отак реальний скорий. Лемурчик, привіт. Хай. Акубаратрама, давлення 150 на 110. А перелом на воду ні? А перелом не. Переломів нема, живий. Уже поригав. Надо стабілізувати. Оптика. Це що ви зараз робите? Віносний доступ, капаємо йому магнезію. Зараз вам засекрують. Забутьок убрати. Ми десь прямо на в'їзді. Нормально там? Нормально, давлення 120 на 80, легка контузія. От капали, довезли. Прокапається на позиції. Жить буде, так? Да? Ну, це вже хорошо. Прокапався і знов фіалка зацвіла. Карина Глунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.